Досить просто спостерігати, як росіяни вбивають українців у полоні. Поверніть наших рідних. З такими гаслами понад сотні родичів військовополонених прийшли 25 вересня до Одеського офісу Міжнародного комітету Червоного Хреста. Семирічний Тимур на акцію приїхав з Миколаєва. Його тато – морський піхотинець на війні з 2013 року. Повномасштабне вторгнення зустрів у Маріуполі. Маленький хлопчик з дорослими очима тримає плакат англійською, в якому просить повернути йому тата. Він дуже вже скучає, він вже, розумієте, він уйшов у нас, чоловік, уже давненько, і дуже вже скучає. Дивимось фото, переглядаємо фотографії, плаче, сумує. Мені дарують подушки з фотографіями чоловіка, він їх дивиться, обнімає і плаче. Плаче за татком, вже хочеться батько, третій рік. Представники Червоного Хреста повідомили родині, що вони були біля воріт колонії, де утримують Ігоря. Там їм показали списки, в яких було його прізвище. Ані в якому стані чоловік, ані в яких умовах утримують військовополонених, представники Червоного Хреста з'ясовувати не стали. Основні претензії до організації – відсутність реакції на порушення росіянами норм Женевської конвенції. Норм на медичне забезпечення, на харчування, на переписку з рідними – цього немає. А саме головне, що сьогодні сотні закатованих полонених приходять на привозять тіла, а і немає відповідної реакції МКЧХ в світі. Експертиза підтвердила, що понад 165 українських бранців були закатовані в російському полоні. Родичі принесли під офіс Червоного Хреста символічні чорні мішки та встали на коліна із зав'язаними скотчем руками. Саме у такій позі українські полонені можуть понад 10 годин стояти у російських в'язницях, підтверджує 25-річний оборонець острова Зміїний, що провів понад рік у полоні. Хлопці кожен день там гинуть. Гинуть, їх забивають, вони не доїдають, вони, вибігаючи із камери, втрачають свідомість просто. От я особисто пройшов такі катування, як голки під ногті, мені бутилки об голову розбивали, електрошокер до 220 підключали. Першими до Офісу Червоного Хреста намагалися зайти діти бранців. Втім, співробітники організації знали про мітинг заздалегідь і вирішили сьогодні на роботу не виходити, щоб не зустрічатися з людьми, які приїхали до Одеси з Миколаєва та Херсону. Тому мітингувальники залишили свої вимоги на дверях. Будь ласка, допоможіть. Я, в принципі, якщо не прийдете, я справлюся. Але завтра вони тут працювати не будуть. Родичі не вірять, що їхні вимоги дійдуть до керівництва Міжнародного комітету Червоного Хреста. Тому планують пікетувати офіс організації в Женеві. А от в офісі українського омбудсмена налаштовані більш рішуче. Напевно, треба зачиняти цю організацію, бо вона не просто не виконує свій мандат, а вони своїми діями зараз підіграють росіянам. І нібито показують, що ми відвідуємо військовополонених, ми відвідуємо умови тримання. Це створює таку, знаєте, уявну картинку, що нібито проблем немає. Українські високопосадовці заявляють, якщо Червоний Хрест не визнає публічно, що його представники в Росії не мають доступу до українських військовополонених, то необхідно створити іншу організацію з міжнародним мандатом, яка б стежила за дотриманням Женевської конвенції. Людмила Цабренко та Аріна Небохід. Перший міський.